Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Оксана Орда. Далі дізнаємо, чого слід чекати 30 липня. У минулі часи помітили, якщо вересень зацвів, значить липень уступає місце серпню. Погода у центральних областях буде різною. У Черкасах та Полтаві прогнозують похмурий ранок. Після обіду сонце має вийти з-за хмар. У Вінниці також чекають на мінливу хмарність. Жителі усіх міст порадують сухий день. Середня температура становитиме 25 градусів вище нуля. Дощі не прогнозують у жодному з міст Західної України. Там погода буде хорошою. Над Чернівцями, Івано-Франківськом і Тернополем сонце світитиме увесь день. Мешканцям Львова, Луцька та Ужгорода також пощастить. У цих населених пунктах буде ясно більшу частину дня. Трохи гіршу погоду прогнозують на півдні. У більшості міст чекають на мінливу хмарність, зокрема в Одесі, Херсоні та Запоріжжі. Всюди буде сухо. Денна температура триматиметься у межах від 26 градусів вище нуля до плюс 30. Максимум 26 градусів вище нуля зафіксують у цей день на сході, а саме у Донецьку. Такий показник чекають і у Луганську. У Харкові обіцяють найнижчу температуру плюс 23. У цьому місті можуть пройти опади. Утім, вони будуть дрібними. Тим, хто живе у Чернігові чи Житомирі, хороший настрій гарантовано. Адже у цих містах не прогнозують опадів. У Сумах, можливо, пройде дощ. Вдень температура становитиме близько 23 градусів вище нуля. У темну пору доби обіцяють плюс 16. У Києві вдень прогнозують 23 градуси вище нуля. Вночі стовпчики опустяться до позначки плюс 16. Зранку до вечора буде сухо. Таким був прогноз погоди на 30 липня. У місячному календарі вказано, що у цей день не рекомендовано пасивний відпочинок. Краще зайнятися хатніми справами. І з вами була Оксана Орда. Бажаю вдалого дня та гарного настрою. Побачимось!